Наразі у цьому залі тихо, але у визначені дні, як нам розповів тренер з боксу Леонід Гідцяк, тут уже займаються майбутні боксери. На даний момент у нас зараз тренується понад 20 дітей, тренуються у нас і дівчата, і хлопчики. Віком від, ну, від 8 років до 15 років. Це молодша група така, і в нас ще є набір в старшу групу. Судячи з результатів, тренуються старанно, бо мають уже певні здобутки. Тож новий директор комбінату спортивних споруд Володимир Шенкевич впевнено окреслює перспективу. Наші діти вже виступали в чемпіонаті області, де серед юнаків, де зайняли друге місце. Тому і в перспективі розвинути наш бурштин не тільки вид спорту, як футбол, а розвинути вид спорту, як бокс. Ми плануємо в цьому ж розвинути, у нас є вже хороший тренер, тайський бокс розвинути. Плануємо теніс, настільний, баскетбол, воєтбол. Заключити повністю всі ігрові види спорту, які існують, щоб ми заключили це в комбінат спортивних споруд. А от новий ринг для повноцінних занять боксом уже цими днями придбали за кошти компанії ДТЕК. Ми вдячні компанії ДТЕК за виділення коштів. Це було виділено 40 тисяч гривень на закупівлю цього рингу для наших дітей, для виховання не тільки фізичного як спорту, але й духовного. Залишилося провести ще деякі ремонтні роботи. Була закуплена USB-плита, будуть палети спеціальні встановлені, це все буде на підвищенні і встановиться ринг. Тож як виглядатиме новий сучасний ринг у відремонтованому за сприяння компанії ДТЕК спортивному залі, шанувальники боксу побачать уже найближчими тижнями.